Всім привіт! Сьогодні ми готуємо пиріжки. Беремо пів літра кефіру, 2 чайних ложки цукру, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку соду погашеним оцтом і 4 стакани муки. Муку додаємо поступово. Спочатку тісто буде липнути до рук, але потім воно стане дуже легким і м'яким. В кінці я додаю 1 столову ложку олії, обминаю тісто, накриваю плівочкою і ставлю в холодильник на 30 хвилин відпочити. Далі, коли тісто відпочило, я його розділяю, підсипаю муку і розкатую круг. Тоді вирізаю колечко. Ви можете зразу формувати кружечка, кому як зручно. Для начинки я використовую тушену цибульку з грибами. Ви можете використати фарш, гречку, капусту, будь-яку на ваш смак. Формую такі пиріжечки і буду смажити на сковорідці з обох сторін до золотистої скоринки. Пиріжки викладаю на салфетку і смакую. Всім смачного!